Про які коаліційні союзи заговорили у Верховній Раді та хто, на переконання депутатів, має призначати керівників НАБУ та ДБР. Анна Камінь повернулася з парламенту, розкаже, як пройшов сесійний день і яких рішень найприймали сьогодні. Контроль над НАБУ та ДБР чи робота над помилками? Чому через Конституцію хочуть розширити повноваження президента? У монобільшості і опозиції версії різні. Ми фактично пропонуємо усунути колізію правову, яка стосується призначення директора НАБУ та директора ДБР. Президент їх призначає. Ніякі повноваження, які не передбачені в Конституції, президент не може здійснювати. Це, знаєте, питання на сьогоднішній розбірок між НАБУ і президентом. Я вважаю, що неправі обидві сторони. Президент намагається натягнути на себе повноваження, які йому не властиві. Є вичерпний перелік повноважень президента, які закріплені в Конституції. Тепер же пропонують закріпити в основному законі такий порядок. Спочатку конкурс, потім президент подає кандидатуру у Верховну Раду і після схвального голосування призначає голів антикорупційних органів. За останні 30 років за подібною схемою призначалися керівники СБУ і генеральний прокурор. Чи був колись в Україні незалежний від президента керівник СБУ і незалежний від президента генеральний прокурор? Відповідь – ніколи. Це якраз законопроект для того, щоб забезпечити тотальний контроль над НАБУ і ДБР. Як працюватиме та сама конкурсна комісія – невідомо. У монобільшості тільки обговорюють можливі сценарії. Та попри це законопроєкт включили до порядку денного сесії та направили для висновку в Конституційний суд. На табло від слуг немає 226 голосів. Їм дають свою, тут підставляють таку плече, руку протягують групи, там, Довіра, За майбутнє. По багатьом питанням дійсно з ними голосує і Батьківщина. І, власне, це свідчить, що монобільшості не існує. Коаліційні ігри знову активно обговорюють в кулуарах. У Батьківщині напряму кажуть, готові об'єднатися. І вже офіційно надіслали пропозиції. Та в монобільшості переговори заперечують. Мовляв, йдеться про інше. Це поки що просто розмова про те, що ми хочемо два міністерських портфелі, якісь там, я перепрошую, газ-м'ясо обласний. Я не можу там зрозуміти, на яких підставах ми можемо говорити про коаліцію, якщо от в таких основоположних речах, от, ну, ми там за відкриття ринків, а вони проти. Ну, от, на основі чого ми можемо об'єднатися? Батьківщина дійсно не підтримує земельної реформи. Її сьогодні планували нарешті завершити. На порядку денному у другому читанні документ про передачу держземель на місця. Тут невеликий законопроект. Окрім слуг, зелену кнопку за цей документ готові натиснути голос. І за певних умов опозиційна платформа «За життя». Ми категорично проти продажу землі іноземцям. Ми за те, щоб земля, яка знаходиться під спорудами, була приватизована на законних умовах, а не за хабарі, як це сьогодні діється. Але якщо буде враховано наші правки стосовно заборони проти продажу іноземцям, то деякі позиції нас влаштовують. Ми можемо підтримати. Розгляд сьогодні почали і зразу ж потонули в поправках. Їх надійшло понад 3000. За 3 години пройшли лише 160. Тож, очевидно, процес затягнеться на кілька днів, якщо не тижнів. Анна Каменєва, Олексій Шматов, Володимир Самченко. Подробиці телеканал «Інтер».